Привіт! На минулому уроці ви вивчали захворювання людини, які передаються від батьків до дітей, тобто спадкові захворювання. Загалом, будь-які захворювання людини можна поділити на три групи. Перша група – це, власне, спадкові захворювання. Друга група – це ті захворювання, поява яких зумовлена факторами навколишнього середовища. І третя група – це ті захворювання, які мають спадкову схильність, але також вплив на ці захворювання має і навколишнє середовище. Як ви вже знаєте, до спадкових захворювань належить, наприклад, синдром Дауна чи синдром Патау. До захворювань, які зумовлені тільки навколишнім середовищем, належать різні травми чи опіки, які можуть трапитися під час тієї чи іншої ситуації. А до захворювань із спадковою схильністю належить окремий перелік захворювань, адже вони дійсно мають спадкову схильність. Тобто, якщо батьки хворіли на це захворювання, то відповідно у дітей є більше шансів хворіти на це захворювання порівняно з тими людьми, батьки яких не хворіли. І, відповідно, від чинників навколишнього середовища буде залежати, чи все-таки буде це захворювання у людини, чи не буде. До таких захворювань належать вроджені вади розвитку, наприклад, косолапість. Окрім того, сюди належать різні порушення нервової системи. Це, наприклад, шизофренія чи епілепсія. Навіть говорить про те, що до захворювань зі спадковою схильністю належить діабет, виростка 12-палої кишки або виростка шлунка, хвороба Альцгеймера чи різні захворювання серцево-судинної системи або навіть ішемічна хвороба серця. Отже, з першого погляду ці всі захворювання є набутими упродовж життя, адже вони дійсно виникають під впливом чинників зовнішнього середовища. Але ви вже зрозуміли, що на те, чи буде воно проявлятися, чи не буде, також впливає і спадковість. Але що ж має більшу вагу при формуванні цих захворювань? Спадковість чи все-таки навколишнє середовище? Насправді це залежить від захворювання. Тобто є захворювання, у яких дійсно вагому роль відіграє спадковість, і чинники зовнішнього середовища значно меншу роль, а є захворювання, які майже повністю залежать від навколишнього середовища, але все-таки спадковість відіграє свою невеличку роль. А є окремі захворювання, які мають вплив спадковості чи вплив навколишнього середовища приблизно наполовину. Отже, що ж може показати нам, чи це є захворювання зумовлене навколишнім середовищем, чи це є захворювання спадкове, чи зі спадковою, власне, схильністю. Для того, щоб це визначити, використовують два основні методи. Перший метод – це є генеалогічний метод, тобто ви знаєте, що це складання родоводів, досліджують, і чи було це захворювання, відповідно, у нащадків пробанта, і таким чином дивляться, чи дійсно воно може передаватися по спадковості. Інший метод – це близнюковий метод. Цей метод є значно точнішим. Чому? Тому що зазвичай дуже важко зібрати інформацію про певний рід, щоб скласти родовід, і щоб ще цей родовід містив інформацію саме про те захворювання. От розумієте, що це має бути декілька поколінь, що це мають бути показані всі випадки цього захворювання, а це є зробити дійсно дуже важко. Адже якщо б у вас зараз запитали, чи хворів хтось з ваших близьких, нехай до третього покоління, хворобою Альцгеймера чи на діабет, ви би задумались. І ви би, напевно, питали своїх батьків, чи дідусів, бабусів, чи дійсно таке було. А уявіть собі, як це роблять
при складанні родоводів, тобто це є важко. А близнюковий метод використовувати значно легше. Отже, при цьому беруть до уваги близнюків як монозиготних, так і дизиготних. Тобто, якщо ми побачимо, що у монозиготних близнюків частота зустрічальності цього захворювання є досить таки великою порівняно з дизиготними, то можна сказати, що спадковість тут дійсно має вагомішу роль. А якщо ми побачимо, що у дизиготних близнюків є частота зустрічальності цього захворювання більшою, ніж у монозиготних, то це означає, що значний внесок мало саме навколишнє середовище, адже дизиготні близнюки, це можна уявити, що це ніби двоє різних дітей. Вони генетично різні. Отже, тепер ви знаєте, що існують попри спадкових захворювань, також захворювання із спадковою схильністю та захворювання, які залежать тільки від чинників зовнішнього середовища. Домашнім завданням для вас є опрацювати параграф 41. А також потрібно написати свої приклади захворювань людини, які мають спадкову схильність. Тобто, власне, ті захворювання, які ми з вами сьогодні вивчили. Але наголошую, це не мають бути ті приклади, які навела вам я. Знайдіть додаткову інформацію, хоча б 5 прикладів захворювань. Дякую за увагу. Па-па!